Вживайте в ряди опозиції, не пасивної, а активної. Від голосу кожного з вас залежатиме ваше майбутнє. Майбутнє ваших дітей, ваших онуків. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Шановне товариство, ми тільки що бачили, як на нашу землю приїхала істота, яка ще декілька часу тому була персоною нон-грант. Вона зараз спокійно приїжджає, їй відкривають дорогу, вона проходить, посміхається в обличчя нам. Але я хочу подякувати вам всім за те, що вони бачили, як вони дуже обережно себе поводили. Навіть одна галка чи собака, яка про язики там щось казала, вона зразу зупнула пейку і пішла звідти. Це завдяки вам. Завдяки вашій праці, завдяки вашому розумінню того, що ми робимо.